Пане Костянтине, напередодні радник мера Маріуполя Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі повідомив, що повз тимчасово окупований Янічинськ йде велика ротація ворожої техніки саме на запорізький напрямок. Чи ви таке спостерігаєте на тій ділянці, де несете зараз службу? Ну, саме ми спостерігаємо і так велику кількість російської техніки, зокрема артилерійської, яка працює в режимі нон-стоп 24/7 і постійно поливає наших хлопців з усього, що є, від АГСів до сонцепьоків, самоходок, артилерійських установок, градів, танчиків, всього тут у росіян до біса, і вони постійно то все під прикриттям арти гонять свою піхоту штурмову на те, щоб вибити наших побратимів з тих позицій, які вони зайняли за крайні там 3-4 місяці. Mm-hmm. Да, техніки росіян тут багато, і багато її підбивають наші побратими. Те, що росіянам вдається витягнути з поля бою, вони відправляють на свої ремонтно-відновлювальні бази. Кажете, що техніки багато, Костянтина. А як от щодо особового складу? Чи спостерігаєте ви зараз активізацію і підсилення от російської армії на запорізькому напрямку? Ну, вони і так тут нагнали багато і мотострілків, і десантно-штурмових підрозділів, і так званих казачих батальйонів, і різних тут угрупувань найманців. Якби у них втрати великі, тому що вони піхоту безжально гонять на штурм, тим паче вони тут формують так звані десантно-штурмові підрозділи у складі оцієї 58-ї армії, яка тут стоїть на запорізькому напрямку, обладнують їх такими там полудопотопними системами ППО і вперед на наші вибивати нас сапорників з тих окопових траншей, де засіли українські захисники. Тому що росіянам зараз кров із носу, вони хочуть, по-перше, повністю встановити контроль над населеним пунктом роботи, на який вони втратили в ході бойових дій, ну і просунутися далі, зрізати той виступ, який змогли продавити наші хлопці, я ж кажу, що за час у цих активних бойових дій. Костянтине, як ви вважаєте, на меті у росіян от наразі, найближчим часом, стоїть у планах от масштабний наступ? Ну, вони не полишають глобальних планів вийти на адміністративні кордони Запорізької області, цього навіть і не приховують свідченням опосередкованим їхніх майбутніх наступальних дій є те, що я сказав, формування десантно-штурмових підрозділів, але насправді їм то не вдається, навіть будемо казати відверто, у них є мікроскопічні успіхи тут на запорізькому напрямку, вони там може пару опорників відбили, пару позицій, але насправді вони просто тупо завалюють м'ясами, артилерійськими снарядами. При тій інтенсивності, як вони молотять, по законам фізики неможливо так постійно в такому угарі йти в атаку. Рано чи пізно вони все одно видихнуться.